Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Які питання виноситимуть на розгляд чергової сесії обласної ради, вирішували сьогодні депутати. Подробиці – далі. 36-та окрема бригада морської піхоти демобілізувала військовослужбовців 6-ї хвилі мобілізації. Витончене мистецтво японської каліграфії в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна навчали тонкощам. Праця українських громадян є недооціненою, заявив під час засідання Кабінету міністрів прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Кабмін зробив перші кроки, аби виправити ситуацію. Враховуючи складний стан в Україні, уряду довелось вжити заходів, аби стабілізувати економіку. Втім, сьогодні важливо створити систему, за якою українці отримуватимуть гідну зарплатню. Прожитковий мінімум реальний на 50% більший, ніж люди отримали мінімальну заробітну плату. Це була величезна проблема завжди і сьогодні залишається величезною проблемою. Тому що людина, яка йде на мінімальну заробітну плату, не може забезпечити собі кошик. Якщо показники середньої заробітної платні по Україні зростали доволі стрімко протягом останніх кількох років, то мінімалка залишалася майже на місці. 1218, 1378, 1450. До бюджету 2017 року закладають вже 1600 гривень. Але ми недаремно працювали. Я хочу підкреслити, що ми проводили серйозні консультації з президентом, з коаліцією. Всередині уряду у нас були дуже жаркі дискусії, але ми знайшли рішення, спільне рішення і уряду, і коаліції, і президента, яке дає можливість нам зробити перші кроки по наведенню порядку і по оцінці праці українських громадян. І ми пропонуємо, щоб у 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. У прийнятті такого відповідального рішення уряду сприяли Федерація роботодавців України та профспілкові організації. Саме вони стали ініціаторами суттєвого підвищення мінімальної заробітної платні. Тож з 1 січня 2017 року абсолютно всім категоріям працівників обіцяють нові гроші. Готуйте гаманці. Президія Миколаївської обласної ради сьогодні остаточно вирішувала, які питання розглядатимуть під час чергової сесії. Їх загалом має бути близько 50. Засідання розпочалось з того, що більшість депутатів запропонували внести зміни до регламенту обласної ради 7-го скликання. Адже зазвичай виноситься велика кількість питань і за одне засідання депутати не встигають їх розглянути. Та оскільки пропозиція не була висловлена досить чітко, це питання все ж таки вирішило допрацювати і розглянути на наступній сесії. Питань не більше 25. І пропозиція була сесії обласної ради скликати не рідше, як один раз у місяць, якщо у цьому є необхідність. До розгляду сесії затвердження питання обласної програми вітчизняного книговидання, внесення змін до положення про обласний центр пошукових досліджень, зміни до програми розвитку малого і середнього підприємництва тощо. Заслухають звіт про результати управління комунальними підприємствами. Чимало питань, що винесені на сесію, стосуються медичних закладів області. Якщо будуть кошти в держадміністрації, ми в житті ні від чого не відмовляємося. Лежить куча наших пропозицій, що ми маємо придбати для цього лікувального закладу, для цього. Просто, щоб ви розуміли, за що йде зараз оця програма. Поки що відхилені питання про призначення Вікторії Терещенко на посаду директора Миколаївського обласного театру «Ляльок» та призначення Миколи Берсона на посаду директора Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Не розглядатимуть і питання призначення Володимира Березницького на посаду директора обласного комунального підприємства «Миколаївобленерго». Ще декілька проєктів були направлені на допрацювання, тож порядок денний на завтрашню сесію Миколаївської обласної ради встановлений. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Проблема стану доріг у Миколаївській області залишається нагальною. Що робити та як розподілити бюджетні кошти, що були виділені на реконструкцію автошляхів, вирішила спеціально створена тимчасова комісія, до складу якої увійшли депутати обласної ради. До кінця бюджетного року залишилось не так вже багато часу. Ремонт найбільших проблемних доріг державного та обласного значення так і не почався. Хіба що на незначних їх ділянках. Чому так сталося, що заважало облавтодору працювати над вирішенням проблеми, перед депутатами звітував виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг України в Миколаївській області Микола Шульга.
ті кошти, які були заплановані з місцевих бюджетів, на великий жаль, при проведенні тендерів ніхто за нас не зможе їх виконувати. З такою технікою неможливо виконувати ті завдання, які треба було виконати згідно, будемо говорити, тих планів фінансування, тих завдань, які стояли перед службою, перед облавтодором. На великий жаль. Тож, оскільки зима не за горами, а за поганих погодних умов ремонт неможливий, комісією було вирішено надати рекомендацію повернути кошти до місцевих бюджетів, а питання знов порушити вже наступного року. Щоправда, це не стосується траси Н-11. Поки дозволяє погода, ремонтні роботи там триватимуть. Також до порядку денного було внесено питання підготовки до зимового періоду, аби скоротити кількість випадків травмування під час ожеледиці. На сьогоднішній день проклання 2800 тонн солі готовано, 2100 тонн солі. Перепоною для використання солі стала нестача ґрунту, з яким її треба перемішувати. У наявності тільки 16% від потрібного. Облавтодору необхідно отримати дозвіл на використання резервів. Поки рішення дозволу немає і заготовки практично зараз не витримує. З цим питанням комісія планує звернутися до обласної державної адміністрації. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Галіцинівка Вітовського району Миколаївської області відбулися урочистості з нагоди відкриття 7-ї черги розширення терміналу «Укрхарчозбутсировина». Така подія не могла відбутись без участі перших осіб області. Тим більше, як каже голова обласної ради Вікторія Москаленко, власник – соціально відповідальний представник бізнесу. На сьогодні це дуже важлива подія для Миколаївської області, для Вітовського району, мешканець якого я є, тому що ми підтвердили в черговий раз, що бізнес розвивається і цей бізнес самостійний, цей бізнес відповідальний, що дуже важливо, що сьогодні родина Фалько, засновників цього підприємства, це люди соціально відповідальні. Сучасний термінал збудовано з використанням усіх можливих інновацій та технологій. Потужність складає 40 тисяч тонн, 23 з них передбачені для перевантаження пальмових олій та інших тугоплавких і рідких вантажів. Введення в експлуатацію цього підрозділу цілісного комплексу розраховане на роботу з імпортованими до України вантажами. Так само їх використовуватимуть для зберігання та перевантаження вітчизняної продукції з подальшим її експортом. За словами виконавчого директора терміналу «Укрхарчозбутсировина» депутата Миколаївської області ради Дмитра Фалька, це дасть можливість клієнта підприємства економити значні кошти. Більшість працюючих на терміналі – жителі Вітовського району. Будівництво об'єкту тривало 1,5 роки. Всі підрядні організації та компанії-партнери спрацювали злагоджено. Власне, це й дозволило завершити роботи зі зведення 7-ї черги терміналу у такі рекордно стислі терміни. За що виконавчий директор підприємства подякував учасникам робіт. Поділився Дмитро Фалько і планами на майбутнє. На терміналі «Укрхарчозбутсировина» розпочинається реалізація наступного проєкту. За задумом власників, тут має з'явитися парк зі зберігання та перевантаження сипучих вантажів – соняшниковий шрот, макуха, буряковий жом та зернова група. І який буде універсальним. Основна мета – створити тут портовий комплекс, який матиме власний підхідний канал, акваторію, під'їзні шляхи, залізничну станцію з обсягом перевалки у 8 мільйонів тонн сировини. З казарми додому 36-та окрема бригада морської піхоти демобілізувала останніх військовослужбовців 6-ї хвилі мобілізації, а кращих ще й відзначили нагрудними знаками та подяками. Рік військової служби, бойові завдання та казарменний режим. Тепер для деяких військовослужбовців це все позаду. На урочистому заході понад 150 морських піхотинців різного віку та рангу офіційно отримали звільнення. Саме головне, я хотів би подякувати всім військовослужбовцям, які були мобілізовані до нашої бригади. З честю виконали військовий обов'язок, не побоялись. Йшли, вони самі не знали, куди йдуть. Бригада виконує постійно бойові завдання, тому ми дуже їм дякуємо за це. Вже демобілізованим бійцям довелось побачити бойові дії зсередини. Та вони кажуть, що були до цього готові. Шоста хвиля мобілізації, пішов без вагань.
в учебці був у Полтаві зв'язківцем. Я і сорочку теж зв'язківцем був. Ну, а потім приїхали, сказали, предложили морську піхоту. Під шосту хвилю мобілізації потрапив не лише молодший офіцерський состав. Не лишилися осторонь і люди, які віддали військовій службі майже все життя. Станіслав Кучерина звільнився з лав Збройних сил України в званні підполковника 6 років тому. Коли надійшла повістка, необхідно було прийти в воєнкомат. Тобто я не став там шукати причин для того, щоб залишитися. Я, як то кажуть, почав шукати причини, щоб попасти в цю армію. Так, тому тут неможливо матрос, молодший офіцер, старший офіцер. Якщо ти громадянин цієї країни, ти підеш в армію, будеш захищати, виконувати свій обов'язок громадянина, перш за все. Здивувала кількість охочих продовжити військову службу на контрактній основі. Бажаючих майже половина з усіх демобілізованих морських піхотинців. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вирок. Без операції ходити не буде. Критична ситуація в житті 29-річного учасника антитерористичної операції. Відгукнувшись на прохання знайомої допомогти з волі випадку, він позбувся спроможності самостійно пересуватись. Ігорю Саханському в грудні має виповнитись 30. Людина, яка вціліла в зоні бойових дій, випадково в цивільному житті отримала тяжкі травми. В общем, поліз я на второй этаж по дереву. Мене попросила знакомая. Ну, у нього захлопнулись двері. И как раз там ветка идет прямо вот на балкон. Я неудачно, получается, захватился за перила и упал. Упал и, получается, упал неудачно, поломал хребет и получил сотрясение мозга. Отказали ноги, вот сейчас лежу, не встаю. Одразу після падіння Ігоря госпіталізували до Снегурівської центральної районної лікарні та після часткового обстеження перевели до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. До обстеження та комп'ютерна томографія допомогли визначитись з остаточним діагнозом. Виявлено перелом позвонка, далі проведена операція в міру можливості в нашій лікарні. Первичный этап заключался в декомпрессии спинного мозга. Убирали отломки с позвоночника, который сломан. Якщо витрати за перший етап лікування вдалося покрити бюджетними коштами, то далі ситуація стала складнішою. Перед третім етапом реабілітації має бути найважливіша частина лікування. Це операція по встановленню стабілізаційної системи, а саме імплантів – на зламаний хребець для вертикалізації хворого. Ця система в рази збільшує шанси на повноцінну життя. Вона дозволяє пойти на наступний етап, на етап реабілітації. Ибо без этой системы все нестабильно, то есть дальнейшая реабилитация может только нанести дополнительный травматизм спинному мозгу. В державах, де медицина більш розвинена, перші два етапи лікування поєднують в один. І за кілька тижнів після встановлення імплантів травмований приступає до реабілітації. В Україні також можливо встановити імпланти, але потрібні чималі кошти, яких в Ігоря немає, як і сім'ї, яка могла б допомогти. Чоловік лише 3 місяці тому повернувся з зони проведення АТО. З Ігорем Саханським я знаком більше 5 років. Вийшло так, що він приходив до нас в церкву, він нам допомагав там вибивати крест поклонний, і, ну, він сам б'є пам'ятники. Ми в своїй общині, значить, я ходжу в православну церкву, постарались зібрати средства, які могли, тобто привозили гроші сюди, тобто покупали лікарства, ну, гроші потребуються постійно. Вартість необхідних імплантів починається від 30 тисяч гривень. Тож усі спроможні та небайдужі люди можуть допомогти чоловіку та захистити його від інвалідності. Реквізити картки Приватбанку та номер телефону постраждалого ви бачите на екрані. Не залишайтесь осторонь. Допоможіть Ігорю стати на ноги. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві завершився конкурс читців української патріотичної сучасної поезії імені Валерія Бойченка. Кращих нагородили дипломами та цінними подарунками.
За 6 років існування конкурсу «Читців» цей став наймасштабнішим. Журі конкурсу працювало без відпочинку. Понад 150 учнів шкіл, ліцеїв та гімназій з усієї області подали заявки на участь. Їх розділили за віковими категоріями та географічно – міська та обласна. І вже потім почали прослуховування. Ти вже не згинеш. Ти двожилова. Земля рабована віками. І не скарать тебе душителям, сибірами і соловками. Ілля Коваль навчається у 9 класі, хлопці 14. Про конкурс читців дізнався від вчителів рідної Миколаївської гімназії номер 3. А почувши про тематику, одразу подав заявку на участь. Я відчував, що зараз для нашої країни якраз і потрібно патріотичне усвідомлення своєї національності, а декламування патріотичної поезії – це перший крок до цього. Попри жорсткий відбір та велику конкуренцію, хлопцю вдалося вибороти почесне друге місце. Та це, за словами Іллі, не межа. Для мене ця перемога є стимулом читати поезію ще краще, участвувати ще більше в подібних конкурсах. Такої ж думки і Катерина Піддубна. Дівчина вже вчетверте бере участь у конкурсі. Зізнається, раніше ніколи не читала сучасну українську поезію, але кілька років тому захопилася нею. На цьогорічному конкурсі Катерина декламувала поезію Валерія Бойченка «Пахне вітер тугими бруньками». Вона про рідний край, про рідну Україну, про те, як поет відноситься к Україні, то, як він її любить. Ну, она как-то ближе к сердцу. Я просто очень сильно люблю свою родную Украину. И как раз про это и выбрала свой стих. Переможці, які посіли перші місця як в обласному, так і міському заліку, отримали дипломи та найкращий для себе подарунок – книгу. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Бібліотека і молодь – пошук ідеальної моделі. Цю тему на семінарі-конференції обговорювали співробітники районних бібліотек області. Учасники та організатори поділилися напрацюваннями та ідеями з популяризації бібліотек серед юнацтва та молоді. Бібліотекарі з 17 районів Миколаївщини приїхали до обласного центру, аби дізнатися про сучасні технології та методи роботи, поділитися з колегами своїми доробками та ідеями. Адже в час глобалізації та комп'ютеризації бібліотеки мають відповідати вимогам часу, новаціям та потребам читача. Якщо бібліотека не буде интересно для молодежи, то молодежь в библиотеку не придет. И поэтому сегодня на семинаре у нас состоится диалог. Диалог, поиск идеальной формы, интересной для молодежи. Мы полностью открываем фонды, потому что библиотека – это территория свободы. И библиотеку выбирает читатель ту, которая ему нравится. Сьогодні бібліотека не просто книгосховище, це центри з інтерактивними, медійними та арт-платформами, де користувачі різного віку можуть знайти для себе заняття по душі. І цей принцип має бути чи не основним в роботі бібліотекарів. Це мультиформатна середа. Это, скажем, когда молодежь уже собирается в стены библиотеки не просто почитать, а обсудить какие-то свои молодежные глобальные проблемы. Это просто посмотреть фильм, то есть это место, куда собирается молодежь. Наталя Мосензова чимало років працює в Новоодеській центральній районній бібліотеці у відділі для юнацтва. Жінка вважає, що зараз бібліотека переживає відродження, адже у відділі зареєстровано 950 читачів. Ще одна актуальна тема цьогорічного семінару – патріотичне виховання молоді і роль в цьому бібліотек. Ці роки останні спонукали саме молодь бути налаштованими на українську тематику, на таке, ну, на любов до своєї батьківщини, тому що тема війни, саме сучасна дитина, яка виросла у мирі, і зараз така трагічна війна прийшла на нашу землю, тому я думаю, що не залишила байдужими нікого. Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва – методичний центр. Працівники діляться з колегами з районів своїми здобутками за останній рік, а їх чимало. Зокрема, нещодавно бібліотеці відкрився відділ інформаційних технологій та електронних ресурсів. Молодь та бібліотекарі разом вчаться створювати ігри та інформаційний продукт. Бібліотека – це не просто бібліотекарі, які выдают книги, а люди, которые создают
как сейчас существует такое модное слово «контент», информационный контент. Мы создаем медиапродукт. Корисними стали практичні завдання для учасників семінару, демонстрації інтерактивних нововведень методичного центру. Тепер справа за реалізацією нових ідей і напрацювань в районах Миколаївщини. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Студентам Чорноморського національного університету імені Петра Могили пощастило доторкнутися до первісної української музичної культури. Літературно-мистецька зустріч з відомим україно-американським бандуристом Юліаном Китастим не залишила байдужими ані студентів, ані викладачів. Відомий композитор, співак, диригент, сопілкар, бандурист, кобзар – це все про одну людину. Юліан Китастий народився та виріс в Америці, але міцне українське коріння та з дитинства привита любов до музики, а більшою мірою до гри на бандурі, зробили свою справу. Я не очікувала таку людину побачити, коли він зайшов, у мене взагалі такий захват виник, тому що… По-перше, у нього така борода, тобто він дійсно як бандурист виглядає, такий солідний чоловік. І коли заграла музика, ось я якби занурилася в музику, і дійсно ось він казав, що він коли їхав, він бачив схід сонця, і ось я уявила собі цю картину, як він їде в потязі, як він бачить це сонце, і ця музика допомогла мені це все відчути. Пан Юліан – представник цілої української династії, яка іммігрувала до Америки, але все одно продовжує справу українського мистецтва і української музичної культури на іншому континенті. Мої враження надзвичайно піднесені, надзвичайно просто гарячі, хотілося б сказати, теплі. Справді, я сьогодні відчула такий надзвичайний приплив сил, оскільки бандура звучала сьогодні просто справді по-святковому і надзвичайно самостійно. Різноманітність виконання Юліаном Китастим варіювалася від простої гри на бандурі до акомпонованого співу, а також грі на інших музичних інструментах. Для студентів, я думаю, що це був прорив, бо інакше бути не може, оскільки ви бачили, що людина не просто заходить в клас, а грає, там є сопілка. Може, деякі з них взагалі вперше почули, що таке сопілка. І коли вони вже почули цей звук, вони його вже не забудуть. А також навряд забудуть цікаву, несамовиту прогулянку стежкою української музичної культури, якою провів присутніх Юліан Китастий. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся майстер-клас з каліграфії. Кожен з бажаючих зміг спробувати свої сили у написанні японських ієрогліфів. В чому особливість цього процесу, знають наші кореспонденти. Японські ієрогліфи – сукупність письма та живопису, слова і малюнка. У Японії написано цінувалося набагато більше сказаного, тому мистецтво написання слів японці довели до досконалості та звели в культ. Так у світі з'явилось одне з найбільш витончених мистецтв – каліграфія. Ви знаєте, мабуть, всі, хто цікавиться Японією, хоча б трохи починають вчити язик. А язык без каллиграфии невозможен, потому что это один из составляющих японского языка. Когда мы берем руки кисть и тушь, просто увлекает. Я думаю, что для всех это является каким-то маленьким открытием. В червні 2016 року в Києві стартував проект «Іерогліфи року. Традиції Японії та України». Його ініціаторами стали український художник-каліграф Богдан Пахоменко та його вчитель Морімото Рюсекі. В Японії давно вже прийнято вибирати іерогліф року, підводя ітоги для страны, не просто для семьи, для каждого человека, а для страны. Что было знаковое, что было самое интересное, трогательное, захватывающее. В общем, самое основное, то, чем можно характеризовать прошедший год. Окрім каліграфії, учасники майстер-класу ознайомилися з традиціями та національним одягом Японії. Я увлекаюсь японською культурою ще з дитинства. Я люблю Японію дуже сильно. И поэтому я, конечно, с удовольствием пришла на этот мастер-класс. Мне очень нравится, мне всегда было интересно изучать Японию и японские иероглифы, и правописание, и каллиграфию. Но, увы, у нас мало таких мастер-классов проводят, хотелось бы намного больше. На майстер-класі були присутні діти, студенти, літні люди, адже вчитись і дізнавати щось нове ніколи не запізно. Євгенія Голуба, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого, хай щастить!